У парку «Глобус» несуть атракціони всі 56 штук, в тому числі і колесо огляду, в якого на повному ході вихідними відвалилось дно. Тоді дивом ніхто не постраждав. Але випробовувати долю далі у мерії не збираються. Найближчі 5 днів з парка повинні зникнути всі аварійно-небезпечні розваги. Відповідне розпорядження вже підписали в мерії. Влітку про інцидент з єдиним працюючим колесом огляду міста, що в парку «Глоби», розказали всі ЗМІ Дніпра. Тоді через резонанс та численні обурення містян мерія відреагувала радикально та терміново. Зупинила роботу атракціонів. Найбільш габаритна конструкція катати людей перестала, проте тільки на місяць. Чому не закрили колесо назавжди? Питаємо в директора департаменту парків та рекреації міськради. Він пояснює, поки йшли перевірки атракціону, від прокуратури та Держпраці дія договору була заморожена. Але всі перевірки показали, що якихось там обмежень щодо його користування немає і поки воно функціонує. Поки колесо не працювало, його полагодили та привели в належний вигляд. Це помітно неозброєним оком. Ось у якому стані воно було і яке стало. Зміни помітили навіть дніпряни. Колесо? Так. Та добрий стан. Нормальний? Да. Безпечно, як думаєте? Думаю, да. Отремонтирован, покрашен. Запасно чи ні? З виду кажеться, що ні, а як на самом деле, я не знаю. Беремося дізнатися, чи безпечно тут кататися. На робочому місці Станіслав. Від нього чуємо, що нікого не пускають на атракціон, поки його не перевірять механіки та електрики. Це роблять, запевняє хлопець, щодня о 10-й ранку. Ми йому на слово не повірили. Тому на наступний день без попередження пішли на ревізію у зазначений час. І о 10:15 таки зустріли механіка Дмитра. Перевірку починає з ременів двигуна. Розглядається повністю. Металоконструкция основной трубы. А это идет, получается, основная труба металлоконструкции. Отвечает полностью за безопасность человека. Посматривается полностью вот эти соединения. Далі Дмитро стрибає в кабінці, ще раз оглядає деталі, а після щосили гойдає підвісну конструкцію. Чи то для нас така демонстрація, чи то завжди так робить – невідомо. Але механік запевняє – це його звичні і щоденні дії. Так він робить з кожною кабінкою, а їх 20. Тож для запуску Дмитру знадобилося до 2 годин. Тим часом до нас йдуть директорка парку «Глоби» та власник колеса. Всі документи є, розрішення. Да. Мы сами вызываем иногда охрану труда, чтобы посмотрели еще лишний раз, чтобы у нас не было. Я хочу спать спокойно. Мы сами катаемся на это колесо, дети наши катаются, у нас проблем нет абсолютно. Пан Слейман згадує червень, коли в кабінці відірвався нижній елемент. Запевняє, відвалилося не дно, а конструкція, яка просто для краси. Саме ж дно надійне та щодня перевіряється техніками. За словами власника, тоді інцидент роздули. Аби нас переконати, сам йде кататися на колесі. І мене запрошує. Дякую за екскурсію. Та раді Бога. Приходіть, завжди раді. Поки ми насолоджувалися краєвидом міста, помічник пана Слеймана привіз документи. Їх ціла купа. Все показує. Технічний паспорт, акт проведення в експлуатацію, а ось і результат експертизи від Держслужби з питань праці стосовно червневого інциденту. Зауважені до стану і кріплення пасажирських ковпаків не виявлено. Поки у підприємців всі документи в порядку, а Держслужба з питань праці не виявляє ніяких порушень та небезпек, у міста немає причин розривати договір з приватниками. Травм немає, жодної інформації про травми, які були в цьому році, немає. Ми за цим слідкуємо. На жаль, оскільки бюджет обмежений, і ці гроші, які поступали від комерції, вони дійсно невеликі, але все одно вони допомагали нам утримувати парк хоч в якомусь порядку, щоб якось прибирали. Хоч деякі дніпряни все ж жаліються на стан атракціонів парку «Глоби», інші регулярно користуються ними і навіть дітей катають. А стан? Та ні, стан незадоволений точно. А ви катаєтеся на таких атракціонах? Ну, а якщо других нету, на свій страх і риск. Ганна Гребенчук, Юрій Даницький, Микола Ходулій. Про Дніпро сьогодні.